Житомиряни переймаються якістю води. Кажуть, вода з крану часто непрозора та має хлорний запах. Ще у 2012 році колишні очільники влади одноголосно заявляли про те, що в Житомирі почне діяти нова фільтрувальна станція, яка очищатиме воду сіллю. Також запевняли, що відтепер людей не будуть отруювати хлором. Нова фільтрувальна станція відкрилась, але до сих пір мало хто знає, що колишні очільники просто замилювали очі, адже сіллю очищувати воду неможливо. Замість хлору водоканал Житомира в процесі знезараження води застосував гіпохлорит натрію. Открытие данного объекта было произведено в 2012 году. Была произведена реконструкция старой хлораторной. Хлораторная, чтобы вы понимали, это контейнеры с газообразным хлором. Это очень опасно было для самого города. В целях этого под Евро-2012 мы попали под проект модернизации на гипохлорит натрия. Сіль – це інгредієнт для приготування гіпохлориту натрію. З точки зору ефективності знезараження води, застосування хлору і гіпохлориту натрію рівноцінно. Однак гіпохлорит натрію безпечний в експлуатації. Допустимо, на місці цієї гіпохлоритної у нас раніше була станція хлора. Отравлення хлором – це смертельно. Но вот было, поэтому и было принято решение не строить новую хлораторную на втором подъеме, а все-таки гипохлоритную установку, которая будет безопасна для жителей города Житомира. Працівники водоканалу запевняють, від них до житомирян вода надходить хорошої якості. А що на це кажуть житомиряни? Ви п'єте з крану воду? Ні, ніколи. Ні. Ну, тому що я її завжди відстоюю і на дні завжди є осадочок. Ні, не влаштовую. Ну, тому що вона якась має присмак такий не дуже. І, не знаю, я вже, як вариш їжу, то теж відчувається. Як коли буває дуже грязна, каш чорна, а це ось у ці дні десь з неділю хороша. А ви п'єте з крану? Ні, я відстаю її, потім через фільтр проціжую, кипячу і так. Вона неприємна, запах такий неприємний. Чим? І хлоркою, і ржавчиною. Якість води незадовільна. Проблемою є, скоріше всього, проблеми водосховища відсічення, яке треба, а, поглиблювати, б, друге, треба міняти очисні споруди в місті, і третє, вже теж дуже важливо, треба міняти водопровідні комунікації, які постачають воду. Дуже багато в ній різних примісів, бо колись нам підказали, я брала раді експерименту. Каплі і відстоювала цю воду з каплями. Я подивилася, що в тій воді, більше мені її пити не хочеться. Щоб з'ясувати, у чому причина, чому житомирянам не до вподоби якість води, йдемо до санепідемстанції. Водопроводна вода, яку постачає наш водоканал, в принципі, у нас йде без відхилень. Вона відповідає Держсанпіну. Вода, громадські колодязі, наприклад, каптажі, там вода в багатьох випадках має відхилення. По санітарно-хімічним показникам, по мікробіологічним показникам. Фахівці не виключають того, що причиною поганої якості води є зношеність водогінних систем у місті. А щоб переконатись, що ваша вода безпечна для життя, її можна перевірити в лабораторіях. Ну, в середньому це десь 200 гривень. Це санітарно-хімічні показники. Плюс окремо мікробіологічні показники. Там більше 100 гривень, 120 гривень. Ну і на базі обласного лабораторного центру є ще радіологічна лабораторія, де можна дослідити воду по радіологічним показникам і токсикологічним. Зношені мережі замінюватимуть не скоро. Як кажуть працівники водоканалу, заміни заплановані на невизначений термін. Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал СК1.